25 червня пройшов форум партії «Відродження», який приурочили до Дня Конституції України. На захід приїхали активісти політсили з різних куточків Дніпропетровщини. Мета форуму – підбиття підсумків та оприлюднення результатів соціологічного опитування. А дані ці не дуже втішні, кажуть партійці. 87% мешканців невдоволені неповагою до основного закону країни – Конституції з боку держави. Тому активісти не збираються це залишати без уваги та хочуть відродити справедливість. Сьогодні є сила, яка відродження, возрождення, яка буде робити все для відродження Дніпропетровщини, для відродження України, і яка буде требовать и настаивать на выполнении Конституции. Когда я слышу от наших многих политиков, что нету у государства денег, я задаю вопрос и ответ одновременно. Не надо много воровать. Когда у власти будут морально чистые люди, у нас все будет в порядке. И будут деньги, и страна будет развиваться. Головна мета форуму партії «Відродження» – прийняти меморандум зі зверненням до перших осіб країни та області. Партійці просять відзвітувати їх перед мешканцями міста та області щодо дотримання ними положень Конституції України. За прийняття меморандуму проголосували одностайно. Лист зі зверненням урочисто запакували та направили до пошти. Звертаємося до президента України Петра Порошенка, прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Різніченка затвердити новий формат святкування Дня Конституції і напередодні загальнонаціонального свята звітувати перед громадянами щодо забезпечення їх конституційних прав і свобод. Мы считаем, что есть формат, пусть даже это выходной день, в этот день все административные здания должны быть открыты, чиновники должны выйти к людям, должны ответить на все вопросы, должны отчитаться по своим должностным обязанностям, по секторам социальной направленности, здравоохранения, экономика, ну по всем секторам, по которым сформировано и правительство, и кабинет министров, которые есть в структуре власти. Відродження – це не просто назва партії, це мета, до якої активісти вже крокують, розпочинають відродження рідної України. Надія Басіч, Володимир Позняк, новини 9 каналу.